ще минулого року, коли ми додавали це об'єкт до великого будівництва. Я думаю, що для місцевих це не секрет, що багато, більше 10 років закрити цей об'єкт, його намагалися добудувати декілька разів, але це не виходило. І минулого року об'єкт додали до програми президента України «Велике будівництво», і фактично за рік ви бачите, що нам вдалося зробити. І це, я хотів сказати, не тільки, що велике будівництво – це нове будівництво чи реконструкція, так далі. Це, можна сказати, що кінець епохи довгобудів і, наприклад, філармонії, і, наприклад, об'єкти, на якому ми позавчора були з президентом в Канєві. Це також будинок культури великий, який стояв більше 30 років недобудований. Багато різних прикладів у нас по країні, як і Запорізькі мости, які вже дуже скоро відкриються. Ми добудовуємо і робимо те, що не робилося багато-багато років. А також будуємо нові об'єкти, як і дороги, і школи, і садочки, і іншу соціальну інфраструктуру. Щодо візиту, який сьогодні відбувається до Полтавщини, ми починаємо з філармонії, поїдемо, подивимось декілька об'єктів медичної сфери, які вже збудовані, які доробляються, ще й будуть здані цього року. Відвідуємо центр масової вакцинації. Всіх прошу вакцинуватися і подивимося, як саме на Полтавщині це відбувається, і скільки людей у центрі масової вакцинації і який є попит на це. Також на об'єктах інфраструктури, які ми будемо сьогодні відвідувати, хотілося б зрозуміти, чи на Полтавщині все добре з початком опалювального сезону, тому що нагадаю, що декілька тижнів тому був підписаний меморандум між Кабінетом міністрів, Офісом